Під обстрілами на власних авто, автобусами та з перевірками окупантів на блокпостах. Так виїжджали жінки разом зі своїми дітьми з окупованих територій та з населених пунктів, де тривають бойові дії. Вимушені переселенки розказали журналістам Суспільного про евакуацію з рідних домівок. Анастасія Кателло разом з сином евакуювалася до Запоріжжя 13 березня із селища Велика Новосілка Волноваського району Донецької області. Проживають в гуртожитку Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії. Нас вивезли, але не було у нас ще ні вибухів, нічого. Десь в нашому районі крупні великі села вже гатили, а у нас ще була тиша. Ми виїхали за 2 неділі до перших прильотів. Було неважно, куди їхати, аби було тихо та спокійно. Я дуже переживаю за дитину, за його психічний стан, і, звісно, життя. Олена Миргородська виїхала з сином та племінником до Запоріжжя, села Балки Василівського району Запорізької області 26 липня. Живе в гуртожитку, де є Анастасія Кателло. Вдома залишилися чоловік, брат та тяжко хвора мама Олени. Переселенка каже, довго не виїжджали, бо не хотіли покидати домівку, оскільки в селі було відносно спокійно. У нас перевізники є в місті Дніпрорудному, які займають місце в черзі, в колоні, тримають чергу, а потім вже викликають людей і маршрутки вивозять. Найскладніше – це, мабуть, Васильівський блокпост, тому що виворачували всі сумки, навіть дитячі речі на землю, перевіряли ноутбуки, планшети. Боже збав, якщо десь побачать навіть слово «русня» і тому подібне. Скільки довелося платити перевізнику? 1300 гривень ми заплатили, так. Це за одного? За одного. І за дітей також? За одного хлопця я заплатила, за племінника, а за свого сина сказали, якщо на руках мости, то можна не платити. Найстрашніше – це ті, хто перевзувся під російську владу, ті, хто почали просто по селу ходити і знущатися з нас своїми ж людьми. Оце саме найгірше, найстрашніше. Світлана Малюгіна разом з сином на власній автівці самостійно виїхали до Запоріжжя 6 червня з Оріхова. Чоловік її працює рятувальником. Вдома залишилася старша донька Світлани та її мама. Каже, виїжджати не хочуть, бояться потрапити під обстріли та втратити житло. В Запоріжжі переселенка винаймає квартиру. Нас обстріляли, ми попали під такий обстріл сильний. І прийшлося виїжджати. Виїхали. Був прильот буквально через 2 будинки від нашого житла. Обстановка, скажімо так, не з найкраще. Роботу втратила, роботу розбили, дитини школи розбили. Така ситуація. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, новини, Запоріжжя.